Іван Молдун натягує лук і потрапляє точно в ціль. Ще в лютому йому провели важку операцію, а вже в квітні на іграх нескорених. Він воював на Мар'їнському напрямку у 79-й десантно-штурмовій бригаді. Восени отримав важке поранення і в результаті ампутація обох ніг. Ми тримали позицію, якби був такий щільний мінометний обстріл, і одна з мін от прилетіла. Фосфорна міна була. Велика війна застала родину херсонців у Карпатах. Іван хотів показати двом донькам зимові гори, та в рідний Херсон сім'я так і не повернулася. Дружина відвезла дівчат у Німеччину, а Іван пішов служити. З самого початку, як тільки почалися вторгнення, я знав, що я маю захищати державу. Після поранення близько 15 операцій. Увесь час поряд була дружина. Дізнавшись про ігри нескорених, саме вона підштовхнула чоловіка спробувати свої сили. Він показав один з кращих результатів у стрільбі з лука. Якби не дружина, я, може, і не звернув на це уваги, тому що я тоді боровся з болем. Оце ці знеболювальні антибіотики. Завдяки дружині, так, вона сказала мені, треба. Я тут. До Великої війни Катерина та Іван з доньками вели активне життя. Багато подорожували, займалися спортом, орієнтуванням на місцевості. Після поранення чоловіка Катерина стала вивчати, як адаптуватися і не спиняти звичний ритм життя. Зазвичай після того, що сталося, багато хто концентрується на тому, які можливості він втратив. Але я почала думати про те, що я не маю наміру відмовлятися від якихось там майбутніх там дій. Супергерой насамперед для своїх доньок Марії та Анастасії. Дівчата вірять у батька і не сумніваються, що він представлятиме Україну на іграх нескорених в Німеччині. Хоч попереду ще непростий шлях з протезування. Мені довелося розповісти їм, що сталося. І я намагалася пожартувати з цього приводу. Я кажу, тепер ваш татко буде трошки кіборг, буде трошки металізований, трошки там з запчастинами. А старша донька мені сказала, мамо, він був кіборгом до цього. Національний відбір на ігри нескорених відбувся наприкінці квітня. А вже за місяць стане відомо, хто з учасників поїде представляти збірну. Та, як кажуть самі воїни, участь у змаганнях – це вже перемога над собою. Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Укрінформ.